сьогодні разом з усією областю ми зібрали, на мою думку, одну із найбільших гуманітарних допомог. Сьогодні ви бачите 5 фур з гуманітарною допомогою, плюс одна пересувна мобільна котельня. І в руках у мене 22 тони пального, це ми також зібрали для мешканців. Завод МДФ дав дуже багато, скажімо, плити своєї, яку вони випускають. Є, скажімо, люди, які дали 22 тони нам пілетів, брикетів, 24 генератори. Ну, все те, що по списку, ми максимально намагалися виконати. І навіть та мобільна котельня, яку ви сьогодні бачите, скажімо, у нашій колоні, також ми думали, що це нереально, але, слава Богу, ми знайшли можливість для того, щоб дати таку котельню, подати якраз для потреб Авдіївки. Вчора ще спілкувався утром з Павлом Івановичем Жебрівським, тому що мало ли устаріла інформація, вже он сказав, що треба, візіть, встретим, приймем, і благодарен за те, що Житомирська область відкликнулася на просьбу о допомозі. Так що цей груз, я точно знаю, що потрібен. Ігор Петрович завтра його лично передасть Авдіївці і жителям Донецької області. Я хотів би на кінець сказати таку річ. Так як нам віджиматись не так просто, да, тобто мені, наприклад, особисто не просто віджиматись, 22 рази, можливо, я не відіжмусь, але я хотів би започаткувати новий флешмоб, передати всім головам адміністрації таку естафету. Хай кожен голова обласної державної адміністрації збере і відправить для потреб мешканців Авдіївки 22 тони пального, дизельного чи там бензину. Я думаю, це буде набагато корисніше, ніж 22 рази від'їжджатись.